Якщо говорити про 23 січня, це взагалі був дуже складний трагічний день для Харкова, тому що а, коли я отримала поранення, це вже був, здається, третій обстріл міста за той день. Тому що це був третій обстріл міста. Попередній тоді, здається, це була керована авіабомба. Я не пам'ятаю тип снаряду зараз, але снаряд прилетів у п'ятиповерхівку і зруйнував під'їзд. Тоді загинуло 10 людей. І це був дуже трагічний день, тому що це доволі велика кількість людей за один удар на той момент, яка загинула в місті. І цілий день колеги їздили і повідомляли про це. У мене тоді я не чергувала в той день на новинах, тому я слідкувала більше як з іншого боку, знаєте, як цивільна людина. Це було важко, складно. Це ті новини, коли ти читаєш і тобі хочеться від них плакати, тому що настільки боляче, що люди, які живуть поруч з тобою, помирають через ворожі снаряди. Якщо можна казати про перечуття або не перечуття, яке справдилося, в той день ми з колегою обговорювали етичність виставлення світлин поранених людей. І я тоді сказала, що от якщо мене поранять, в сенсі навіть не так, ми дуже довго обговорювали, я відстоювала позицію того, що треба підходити до людей як до людей, і колега в якийсь момент каже: я поняв, тобто якщо тебе поранить, тебе не фоткати. Я кажу, так. І, власне, так і сталося. Коли стався обстріл, цей колега жив неподалік від мене, і він добіг до мене, і коли я була у швидкій, хтось з журналістів хотів зробити знімок, а колега сказав, не треба. Тому я йому насправді за це була вдячна. Бо я би не хотіла потім на теренах інтернету бачити себе закривавленою ногою і подумками повертатися до тих подій. Це було десь 10-та вечора, я поверталася додому. Мені не вистачило пройти один будинок, я почула такий різкий звук і побачила краєм ока таку вспишку сильну. Це тоді вдарило в дах будинку. І, знаєте, і трошки таке все як в уповільненій зйомці, трошки як у фільмі, коли я прям чую скло, яке розбивається у вікнах, і воно падає вниз. Мені, до речі, пощастило, що я була перед цим будинком, а не десь посередині, тому що тоді б скло на мене все посипалось. А так я просто почула, як воно падає. І мене так трохи покривало пилом, брудом. Доволі, причому сильно мене прям покрило. Я не знаю, що це було за якийсь снаряд, але я от прям обличчя і весь одяг у мене був в такому сильному пилу. У мене почала боліти нога, і я себе оглянула, просто на себе подивилася, дивлюсь, що в мене там пару крапель крові, я подумала, можливо, щось долетіло, або це типу скло впало і трохи мене поранило. І тут я зрозуміла, що мені треба кудись ховатися, тому що на той момент в Харкові вже була така, росіяни вже застосовували практику даблтапів, подвійних ударів, або снарядів, коли вони не випускають один снаряд, вони випускають декілька їх, і я розуміла, що, в принципі, теоретично може прилетіти ще сюди. Я почала йти до укриття, і в цей момент я записувала голосове повідомлення своїм колегам, просто щоб їх повідомити, що мене поранило, щоб, по-перше, щоб хтось знав, що зі мною щось сталося. На той момент я не розуміла, наскільки сильно мене поранило, але нога в мене вже настільки прямо ж боліла, що я ледь-ледь рухалась.
І я їм просто почала казати: колеги, вибух стався біля мене. Я не пам'ятаю, що я ще там сказала, але тут стається прям, цей запис зберігся, стається другий вибух, я починаю кричати і вимикаюсь. Для моїх колег вся інформація закінчилась на цьому, і я розумію, що вони дуже сильно нервували. Але в цей момент так сталося, що в мене вимкнувся запис, і я реально на адреналіні, мабуть, я побігла в укриття. При тому, що потім, як з'ясувалося, що в мене був перелам літеральної кістки, і в мене майже наскрізь пробив уламок снаряда ногу. Виявляється, з переломом можна бігати. Потім я забігла в укриття. Проблема насправді була ще й в укритті, тому що там не було зв'язку. Я це з'ясувала, коли я намагалася додзвонитися поліції, коли в мене зовсім не пройшов дзвінок. У швидку я почала дзвонити, і до цього я проходила тренінги до медичної допомоги, і в принципі цей алгоритм від того, умовно, як сталася якась ситуація, до того, як надавати собі допомогу при кровотечах, як оглядати людину, я проходила, тому мені, в принципі, було з цим легше, і в мене не було там паніки або нерозуміння, що робити далі. Я вже просто знала, що я йду за алгоритмом, що мені одразу треба. Я подивилася, що в мене відбувається з ногою. Я почала тиснути, здається, на ногу, і почала дзвонити у поліцію, і у швидку. А швидка в якийсь момент просто я починаю казати, що мене поранило, я перебуваю там, то така-то вулиця, а швидка каже: вас не чути. І я повторюю, і мені знову оператор каже: вас не чути. Що сталося? Кажу: поранило. Що сталося? Мене поранило. І потім я декілька разів, я пам'ятаю, що в мене ще перепитувала адресу, просто вулицю мені треба було назвати. А потім потім мені ще треба будинок назвати. І ця якось комунікація дуже довго затягнулася. Мені сказали, що їдемо, і все. І я навіть не знала, чи зрозуміють вони, що я в укриття, чи ні, тому що я просто назвала приблизне місце, де стався вибух, а до мене ще ж треба було якось дістатися, знайти мене. Тому я почала дзвонити колезі, який був неподалік від мене. Він жив неподалік від мене, і щоб він мене знайшов і якби допоміг мені. У мене був гіпс, і мені довелося там 28 днів, знаєте, коли в тебе там нога до коліна загіпсована, а це зима, і з цим було важко насправді. Я пролежала у лікарні, здається, днів 10, і потім мене відпустили додому. Але в лікарні, до речі, дуже гарне відділення, тому що всі дуже чемні і приємні були, і це теж, знаєте, впливає на стан відновлення. А от, власне, коли я приїхала додому, і коли ти зіштовхуєшся з оточенням, яке тобі треба адаптувати під себе, з цим складно, тому що після поранення я дуже гостро реагувала на будь-яку повітряну тривогу, тому що мені ставало тривожно, і я намагалася сховатися там у ванні, перечекати, навіть якщо нічого не летить, але мені було якось страшно. А коли ти ще на милицях і намагаєшся все швидко зробити, тому що коли ти живеш в Харкові, в тебе максимум там 2-4 хвилини до того, як щось може прилетіти. І з цим було важко. Я для себе визначила, що є моє місто, в якому я хочу знаходитися попри все. Звісно, не зовсім попри все. Якщо була б загроза, реальна загроза окупації, тоді я не знаю, як би я чинила. Скоріше за все, я думаю, що я би виїжджала. А так, знаєте, дуже важко втрачати одну домівку, і коли це стається, і ти знаходиш для себе другу домівку, то вдруге втрачати дім ще складніше. Ця війна і так відібрала в мене, скажімо так, моє дитинство, мої дитячі спогади і моє там дитяче місце сили, то, знаєте, це може
пафосно якось прозвучати, то моє доросле місце сили я не хочу віддавати.